вітання в ефірі випуск полтавських телевізійних новин. У Полтаві сталася аварія. Миргородець отруївся чимиричною водою, яку використовують у боротьбі з педикульозом. Та чи відремонтують дорогу Кобиляки-Білики? Про це та інше далі у новинах. Затор утворився на шляхопроводі через залізницю у Копилах під Полтавою. На цих фото видно, що правий проїзд на дорозі Київ-Харків ремонтують. Через це машини з обох напрямків проїжджають лівим. Рух регулює тимчасовий світлофор. У Полтаві зіштовхнулися легковий автомобіль ВАЗ та маршрутне таксі «Рута». Сталося це на перехресті вулиць Івана Мазепи та Михайла Грушевського близько 6-ї ранку. На момент зіткнення у маршрутці був один пасажир. Травмованих немає. Як повідомив патрульний Руслан Возниця, 23-річний водій «Жигулів» був у нетверезому стані. Автомобіль УАЗ-2107, який рухався по вулиці Михайла Грушевського в напрямку Київського шосе, не виконав вимоги дорожнього знаку 2.1 дати дорогу, так як на той час світлофори ще не працювали, та, не впевнившись в безпечності проїзду, здійснив зіткнення з автомобілем «Рута». На водія автомобіля УАЗ-2107 було складено адміністративні матеріали за частиною першої статті 126. Це не надав або не мав при собі, не приділив водійське посвідчення відповідної категорії. За частиною першої статті 130 протокол за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Учасники ж аварії від коментарів відмовилися. 34-річний житель Миргорода отруївся спиртовим розчином проти вошей. Про це повідомив перший заступник начальника обласного управління з питань цивільного захисту Андрій Коваленко. За його словами, чоловіка госпіталізували до Миргородської районної лікарні з діагнозом медикаментозне отруєння. Це лікар, але я знаю, що це для зовнішнього застосування така рідина. Зараз в нього стан задовільний вже, і завтра його планують на випуску вже. Річки Дніпро, Сухий Омельник та Сула на Полтавщині не пройшли перевірку на мікробне забруднення. Лактопозитивну кишкову паличку під час лабораторних досліджень знайшли на пляжах у Лохвицькому районі, Глобиному та Кременчуці. В останньому ж показник забруднення на центральному пляжі перевищує норму майже у 50 разів. Про це розповів головний санітарний лікар Полтавщини Валентин Шаповал. У Кременчуці, що раніше було 1 мільйон індексу ЛКП, зараз став 40. Але це показник дуже високий. Майже вдвічі разів вищий показник забруднення – це Глобинський омельник. Сула Лохвицького коливається від 12 до 21 тисяч, замість 5 тисяч норма. У Королі показник трошки вище норми. В Полтаві річка Ворська показник коливається від 12 до 20 тисяч в різних місцях. За словами Валентина Шаповала, найчастішими на Полтавщині є річки Псел, Говтва та Коломах. В них можна купатися. Капітально відремонтувати збираються ділянку вулиці Героїв Сталінграда у Полтаві. Це відрізок шляху від Нікітченка до Великотирнівської. Міське управління житлово-комунального господарства оголосило тендер на ремонт. Про це стало відомо з офіційного порталу на публічні закупівлі України «Прозоро». Орієнтовна вартість робіт – понад 6 мільйонів гривень. За умови тендеру відремонтувати дорогу мають до кінця цього року. Пропозиції учасників прийматимуть до 22 серпня. Три пожежі сталися за минулу добу на Полтавщині. В Лохвиці горіло сміття на відкритій території. В селі Колома Кришетилівського району зайнялася господарча будівля. Пожежа сталася у житловому будинку в Хорошках Оржицького району. Про це повідомила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко. Вогнем знищено було стіл, холодильник, диван та телевізор. Пошкоджено облицювання стін на площі 9 метрів квадратних та дерев'яне прикриття на площі 9 квадратних. Сума врятованого майна, збитки та причина пожежі наразі встановлюються.
На 12 років засудили чоловіка, який гвалтував 7-річну дівчинку. Як повідомив начальник управління прокуратури Полтавської області Андрій Жилін, у Кобиляках 34-річний чоловік задовільняв статеву пристрасть неприродним способом. Робив це із дочкою своєї співмешканки. Щоб дитина мовчала, гвалтівник їй погрожував. За словами прокурора, правоохоронці знайшли у квартирі, де проживав чоловік, канабіс – психотропну речовину. Через те, що він раніше був судимий за незаконний обіг наркотиків, йому винесли вирок по 2 статтях і засудили до 12 років позбавлення волі. Адвокат засудженого Ігор Кисіль повідомив, справа в закритому режимі, тому коментувати її відмовився. І до подій в інших регіонах. У соціальній мережі жителі Луцька виклали відео виснаженої собаки, яка гуляла вулицями обласного центру. Люди об'єдналися задля її пошуку та порятунку. У власників тварину викупили за 200 гривень. Як зараз почувається пес та яка відповідальність за жорстоке поводження? Дізнавайтеся із сюжету. Це відео розмістила у соціальній мережі жителька Луцька Наталія. Після побаченого містяни розпочали пошуки тварини. Було розбито людей на групи. Це перший раз всі виходили зранку, це о 8-й годині, і кілька годин прочісували саме цей район Соборності, де її бачили. Віднайти Белу, таку кличку має собака, вдалося за день. Її забрали у господаря. Це кадри порятунку тварини, зняті на мобільний телефон Надією Красовською. Жінка розповіла, вдалося відстежити чоловіка, який зайшов у квартиру, де, ймовірно, перебувала тварина. Ви можете нам підтвердити, що ми вам дали 200 гривень? Покажіть, будь ласка. Ви бачили, що ми давали 200 гривень? Нам дуже підозрілий став запах, який йшов з квартири. Ми набрали на 102. Попросили, щоб приїхали, бо ніби таке враження було, що якийсь як трупний запах був. Почулося, що ніби як там дійсно собака чухається. Почали кликати ту собачку, і вона вийшла. Зараз Белла під наглядом ветеринара. Белла до нас поступила з критичною вагою, це 14 кілограм, зараз вона вже має 14600. Залежить якби, по висоті холці і по об'ємах лап, можна зробити висновок, що вона має мати десь приблизно до 30 кілограм. І це дуже дивно, що вона до цього часу справляється жити з такою вагою. Єдине тільки це, що пошкоджена шкіра через авітаміноз, можливо, ще через якісь стреси. У квартирі, де отримували собаку, двері нам не відчинили. Сусіди розповіли таке. Ми знали, що вона є. Вона спочатку, поки була менша, він виводив її, гуляв, все. Ми вже думали, що вона вже здохла, її немає, та й собаки. Лучани, які знайшли тварину, звертатимуться із заявою до поліції. Їм може загрожувати штраф від 850 до 8,5 тисяч гривень, конфіскація тварини і навіть арешт, максимум обмеження волі на строк до 2 років. Цією новиною завершуємо випуск. Для вас працювала Валерія Рибалка. Більше інформації о 17:00 розкаже Катерина Залєвська. Гарного дня! Сьогодні вночі та завтра в день полтавські синоптики передбачають мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 14, плюс 19, в день плюс 27, плюс 32. У Полтаві передбачаємо вночі плюс 16, плюс 18, в день плюс 30, плюс 32. We'll be right back.